Дорогий Христі, увійде в храм Твій і посеред храму прославить Тебе. Сьогодні ми маємо нагоду побачити Марію, яка входить в Єрусалимську святиню. Особлива роль в житті Марії є, беззастережно можемо сказати, це роль її батьків. І Матір Церква на цьому нам хоче наголосити і показати, що Йоаким і Анна, які були з однієї сторони праведні, побожні, добрі люди, які завжди бажали своїм життям подобатися Господеві. А з іншої сторони мали певне випробування, певний хрест, бо не мали дитини. І згідно того часу, тих звичаїв, інші люди вважали, що вони є грішники, що вони не мають Божого благословення, бо не мають дітей. І вони в такому стані дуже багато років прожили, але надія на Бога завжди була присутня в їхньому житті. І тому Господь Бог благословив їх, що вони прийняли в своє життя цю дівчинку, пречисту Діву Марію. І властиво, що перед тим, як це сталося, вони офірували, обіцяли Богу, що коли Бог подасть їм дитину, вони її подадуть пізніше до храму, що вона там перебувала, служила і молилася. Марія, коли мала 3 рочки, вона була приведена батьками до храму. Первосвященик її зустрічає, вводить в храм і вводить її в святая святих. Властиво, вона за певний час стане тим кивотом, куди Господь прийде і прийме людське тіло. Храм – це є особливе місце в нашому житті, де людина полишає назовні всі свої клопоти, турботи, біди, печалі, так, як ми співаємо на Херувимській пісні. «Всяку нині житейську відложім печаль, бо в храмі під час молитви, під час літургії ми єднаємося з ангелами, щоби Бога зустрічати, Його вітати і прославляти». Марія, яка перебуває в храмі, вона вчиться, там вона молиться і там вона читає Боже Слово. І настільки глибоко переживає його в своєму читанні, в тих роздумах і в молитві, що пізніше вона народить те Слово, яке станеться тілом. Особливо цікавий є момент, що Ісус Христос показує нам в своїй матері ту особу, яка завжди в житті робить правильний вибір. Отже, в житті ми не можемо всього зробити, всіх речей сповнити, ту маємо вибирати. І так є важливо, щоб ми прагнули через живу присутність і тісний зв'язок з нашим Творцем робити вибір в користь добра. Подібно, як це в свій час зробила Марія, як це зробили її праведні батьки. Коли людина входить в Божий храм, вона входить в певний сакральний простір. Чому? Тому що ми життя завжди ділимо на 2 частини. Перша частина – це наші справи щоденні, наші світські справи, а інша частина нашого життя – це є молитва, це є розмова з Богом, це є перебування в святому місці, щоб там в чистоті чи через очищення ми могли напряму спілкуватись з нашим Творцем. І тому, коли Марія йде до храму, Єрусалимської святині, також і для нас, коли ми йдемо до Божого храму, означає, що ми входимо в особливий спосіб цієї так званої трансцендентальної, тобто неземної дійсності, де небо і земля поєднані через місце освячене. Тому завжди користаємо з тієї нагоди, коли ми перебуваємо в Божому храмі і можемо бачити Бога очима віри через молитву, через літургію чи інші богослужіння, в даний час через молебні до Пресвятої Богородиці, щоб бачити Христа і, наприклад, Марії, завжди перебувати із Ним. І в храмі, а також і поза храмом. І це буде живе свідчення того, що ми бажаємо Бога любити, Йому служити і Йому подобатись в нашому житті.